Тож, хотят ли русские войны? Це питання зараз турбує нас із вами найбільше. Давайте дізнаємося настрої щодо цього у більш обізнаних людей. До нашого ефіру долучається Ірина Верещук, народний депутат, фракція «Слуги народу», та Володимир Фесенко, знаний політичний експерт. Я дуже вам дякую, що ви знайшли час поговорити про цю надболючу тему. Перше питання в мене буде для вас однаково, воно і просте, і дуже складне, я розумію. Все ж таки, чи буде вторгнення, чи варто нам його боятися? Пані Ірино, ви як голова підкомітету з державної безпеки та оборони, напевно, відповідайте перше. Я думаю, що широкомасштабного вторгнення не буде, але точкова ескалація, звичайно, уже спостерігається і, ймовірно, буде спостерігати ще деякий час. Однак, все залежить від нас, від нашої боєготовності, від нашої злагодженості політичної, дипломатичної і решта видів готовностей. Якщо ми будемо готові, ворог, звичайно, побачить це, відчує і наступати не буде. Пане Володимире. Ризики, безумовно, є. Поки все так виглядає, наскільки що... вони великі ці? От ці ризики достатньо великі. Я б сказав, найбільш великі за останні 5-6 років. Поки це виглядає, знаєте, як таке політико-психологічне і військово-психологічне залякування. Це такий специфічний спосіб, який Путін раніше використовував. Але що дає додаткову напругу? Величезна концентрація військ на наших кордонах. Такого не було, кажуть експерти 2014 року. І атмосфера, я б сказав, істерія війни. Істерія з Росії нагнітається, так, з російського так, боку, видно. Да, от в російській там пропаганді... грозять потужним суперіловайськом. Да. І от, що небезпечно, дуже активно обговорюється тема, як примусити українців до миру на російських умовах, але через військову операцію. І от це небезпечно. Мені здається, ситуація на межі. З раціональної точки зору, Путіну невигідно це робити, тому що це провокування величезної системної кризи з Заходом. І от ви тут казали, що зараз санкції Європи не хоче вводити, але якщо буде війна, це неминуче. Але все ж таки ризики от такої точкової операції, про що сказала пані Ірина, на жаль, вони є. Допомога Заходу. Ви зараз бачите реальне розгортання Західного фронту допомоги нам. Про що питання? Чи не залишимось ми самі віч-навіч із Росією в останній момент? Військова, тобто за нас ніхто не буде воювати. Допомагати нам будуть політична, дипломатична, санкції, розвіддані, кібербезпека, але навіть постачання зброї, ну, це логістика, це не відразу відбудеться. Тому, як мінімум, на першому етапі доведеться нам воювати самим, але от стримування, дипломатичне стримування, політичне стримування, російська агресія, зараз це дуже важливо. З дипломатичного боку, чи достатньо Україна зараз робить все на міжнародній арені для того, щоб ми бачимо, активізувати якомога більше. Да, ми бачимо надзвичайну активність. І це відзначають, от я спілкуюсь з журналістами і західними, і навіть російські телефонують, всі відзначають надзвичайну активність президента Зеленського. І те, що і наш МЗС, всі разом роблять, ну, на мій погляд, майже все можливе для того, щоб сформувати цей єдиний міжнародний фронт стримування Росії. Пані Ірино, бачимо ми активність Зеленського, дійсно. Але, можливо, вам відомо щось трохи більше. Що все ж таки Зеленський привіз із Парижа? Ну, чергову порцію, не хотілося б, щоб це була чергова порція незадоволення та підтримки України, і все. Чи є якісь, ну, такі маячки, які б говорили про те, що так, ну, з неофіційних, так, як би мовити, джерел, що непублічна частина цих перемовин, вона дає нам якусь надію все ж таки на мир в Україні? Ремарка щодо активності. Наша активність президента Зеленського і команди є адекватна ситуації і рівню загрози. Тому тут питань не може бути. А тепер щодо Франції. Я думаю, це питання варто розглядати ширше, тому що завтра відбувається зустріч на рівні радників, де Андрій Єрмак представлятиме Україну, радників у нормандському форматі, і вже тоді ми зможемо оцінити, які результати зустрічі з Макроном, тому що це взаємопов'язані речі. Чи варто нам розраховувати на НАТО? Яку роль Альянс реально може зіграти у вирішенні ось цього протистояння із Росією? Він уже відіграє, якщо ми подивимось... Це про... я про те, що привіз нам так. Міністр закордонних справ після свого візиту. До речі, завтра відбуватиметься зустріч міністра закордонних справ з міністрами закордонних справ Європейського Союзу, в тому числі паралельно з... зустрічу в нормандському форматі радників. Тепер щодо НАТО. У нас справді активізувався військовий діалог на стратегічному рівні, особливо, що стосується Чорноморського регіону, особливо, що стосується нашої співпраці з Великобританією, Америкою, Канадою. НАТО всіляко нас підтримуватиме, в тому числі щодо взаємосумісності, в тому числі щодо реформи, в тому числі оборонного сектору. Пане Володимире, як ви вважаєте, під час перемовин із Ердоганом і із Макроном, про що, окрім оцих занепокоєностей, могло реально йтися?
Ну, щодо перемовин з турецьким президентом... Все ж таки Росія занервувала після зустрічі з Ердоганом. От одна деталь показова. Після зустрічі Зеленського з Ердоганом... Росіянам перекрили Турцію. Так, оце дуже показово. Нервова реакція така засвідчила, що Росія занепокоєна, якщо казати дипломатичною мовою. Але йшлося про військово-технічну співпрацю. Не тільки про двосторонню співпрацю, економічну, там, політичну, військово-технічна співпраця. Зокрема, і спільне виробництво відомих, знаних турецьких безпілотників Байрактар, які добре себе вже зарекомендували. Так що оце, ну і там по інших видах озброєнь теж була розмова, я думаю, в закритому режимі. З французами, я думаю, все ж таки більше обговорювали дипломатичні питання, зокрема, абсолютно згодом. Ми говоримо не тільки про Макрона, ще й про Меркель. От підготовка, і з Меркель також, це підготовка до зустрічі, яка має бути завтра, відновлюються переговори в нормандському форматі. На сьогодні, я думаю, завдання цих переговорів не принести якийсь прорив. Навряд чи це зараз можливо, а от зняти напругу. Якщо вдасться домовитись, дай Бог, про припинення вогню, це ще потім треба узгодити в тристоронній контактній групі, то це вже буде суттєвим кроком вперед в тому, щоб зняти нинішню напругу. Пані Ірино, ви сказали про активізацію перемовин з НАТО, співпраці з НАТО. Я хочу процитувати нашого посла України в Німеччині Андрія Мельника. Він закликав Німеччину до більшої підтримки України на шляху до НАТО. Цитата. Німеччина, яка несе особливу історичну відповідальність за злочини нацистів проти українського народу, повинна грати роль першопрохідця, щоб Україна могла стати членом НАТО якомога швидше, без будь-яких якщо і але. Чи не занадто це сувора заява, чи не схожа вона вже просто на вимагання, чи допоможе вона у нашому шляху до НАТО? І все ж таки, до чого ми можемо домовитися із НАТО зараз? Я не дипломат і не хотіла би робити дипломатичних оцінок пану Мельнику, але мені як політику виглядає, що це занадто суворе вимагання і такий ригоризм мені видається недоречний. Тому що у нас є свій національний план дій, у нас є в оборонному секторі план дій, який ми виконуємо, домашні завдання щодо взаємосумісності, щодо практик НАТО, і ми робимо цю справу. Тепер, дійсно, агресія Росії каталізувала, так, стала каталізатором щодо перемовин на іншому рівні, так, навіть емоційному, навіть більш політично зваженому, але тим не менше загостреному рівні. І виходить так, що ми зараз десь от в такий спосіб намагаємось нав'язати свою позицію, свою волю. Насправді це не працює. Зрозуміло, а як НАТО може от зараз нам реально підставити плече? Ну, воно вже підставляє саме от на політичному рівні стримування, дипломатичне стримування. Ну, я один такий приклад наведу. Ще наприкінці березня керівник об'єднаного штабу начальників штабів США із нашим начальником генштабу спілкувався, із російським, тобто нашим. Допомога, співпраця, як нам допомогти саме зараз. А у росіян, я думаю, з'ясовували, чи може бути якась військова операція, і, думаю, були попередження. Ну і зустрічі з Столтенбергом і так далі, вони, я думаю, проговорюють конкретні питання співпраці. Зрозуміло. Дякую вам за цю непросту розмову. Ірина Верещук, народний депутат, «Слуга народу», та політичний експерт Володимир Фесенко відповідали на мої питання.